Зважаючи на воєнний стан у країні, ЦНАП Ужгородської міськради надає переважно ті послуги, які не вимагають роботи у державних реєстрах, адже доступ до них наразі закритий. У ЦНАПі, зокрема, можна отримати архівні копії документів, послуги архівного відділу щодо встановлення опіки та піклування над малолітньою дитиною, встановлення статусу дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. Крім того, одержати довідку про місце реєстрації особи. Стосується виключно ужгородців. Також можна оформити паспорт вивіски, крім центральної частини міста, паспорт відкритого літнього майданчика та паспорт прив'язки тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності. На даний момент є можливість надавати суб'єктам звернень послуги управління Держпраці у Закарпатській області. Це послуги щодо видачі дозволу на проведення небезпечних робіт, а також декларацій. Послуги Департаменту культури, національностей та релігії Закарпатської обласної адміністрації. Також послуги управління екології Закарпатської також обласної адміністрації, але маю зауважити, що послуги департаменту екології визначити терміни кінцевих їх надання неможливо в зв'язку з воєнним станом. Але ми приймаємо документи до розгляду.